Затисянщина, особливо три села Черна, Хижа, Новоселиця, це є дуже унікальні і цікаві як для науки, так і для нашої держави, так і взагалі для всіх жителів нашої України. Тут специфічна, так би мовити, матеріальна і духовна культура, яка збереглася, і своїми коріннями вона сягає ще в сиву давнину середньовіччя. І воно дуже цікаво. Як кажуть, є таке, що вже в селах, в містах воно позабувалося, в нас живе. Ну що, запросимо? Mi accorda che intervju mai vino a Instagram. Deca modo dove istorici. Йому сподобається Україні, українська музика, танці, українська культура взагалі. Тому він приїхав сюди. Він сказав, що він займається по всій Європі, збирає культуру, фольклор. Казав, йому особливо подобається жіночий фольклор та чоловічий окремо. Разом він рідко поєднує ці спів. Наразі вони були в нашому селі в Хижі, де зняли традиційні хижанські танці і співи. Він хоче зробити документальний фільм «Хижа Черна Новоселиця» про наші традиції.